Та це фігня. У вас обмовка майже по Фрейду. Хіллі Клінтон разом з Лавровим там намагалися. А я не люблю виявляти слабкість. І іншим насправді не раджу. Привіт усім. Панюта, підсумки дещо оновлює формат. Хочемо ще більше розмови з цікавими людьми, хочемо більше інсайтів, більше розуміння, що на нас чекає завтра. І сьогодні така розмова. Маємо честь спілкуватися з Павлом Клімкіним, дипломатом, міністром закордонних справ України в 2014-2019 роках. Пане Павло, вітання. Вітаю, пане Роже, всіх вітаю, друзі. Пане Павло, я от собі думав, жодна притомна людина не сяде за один стіл з конякою. Ну, але пан Блінкен, така його доля, він мусить щось привезти, якусь вісточку, якесь повідомлення для Лаврова. Я зараз про міністерську конференцію ОБСЄ, яка в Скоп'є сьогодні стартувала. Але пан Блінкен не дочекався Лаврова, так, чкурнув собі додому. Дивно. Я все ж таки думав, що в них зустріч відбудеться. Що сталося, чи зустрічі не повинно було бути, чи це насправді те, що Лаврова випустили його з Ліпрозорію, звідкіля не випускали кілька місяців, це є насправді останнє китайське попередження для Кремля? Стосовно ОБСЄ, то це насправді така суцільна шизофренія. ОБСЄ створювалося в 75-му році. Коли Захід і СРСР намагалися, як не сказав, налагодити відносини, але скоріше стабілізувати. Вони погодились в Хельсінкі дотримуватись певних принципів. Не так, щоб Радянський Союз їх потім дотримувався, але тим не менше створили ОБСЄ. Після 91-го року ОБСЄ фактично перетворилася на такий собі майданчик. Майданчик, який важливий був спочатку в сенсі контролю над озброєннями, але потім Росія всі ці договори і системи хоча б мінімальної довіри вбила. Ну і, звичайно, можливість дивитися за виборами, дивитися за свободою слова. Для цього створені спеціальні інституції, уповноважені в рамках ОБСЄ. Тобто без того, щоб Росія там була, ОБСЄ не має сенсу. А для чого тоді? У Заходу є своя інституція, там Європейський Союз, є НАТО. А ОБСЄ це що? Це фактично знову-таки майданчик, на якому можна говорити. З Росії теж насправді це позбавлено сенсу. Якщо воно позбавлено сенсу із Росії і без Росії, то для чого, в принципі, насправді ОБСЄ є? Але те, що відбулося навколо Скоп'я, мене не те, щоб тривожить, але скоріше за все дратує. І я поясню чому, буквально на пальцях. Тобто ми намагаємось разом з нашими балтійськими друзями цю зустріч бойкотувати. І ми ж бойкотуємо саме зустріч, а не Лаврова. Лаврова ми так давно вже забойкотували, забанили. І його там доля дипломатична для нас зрозуміла. А от хтось на кшталт австрійського міністра закордонних справ каже, та хай же ж приїжджає, може там ми про щось... Діалог завжди корисний. Так, і от виходить, що для західної солідарності з нашою це вияв слабкості. А я не люблю виявляти слабкість. І іншим насправді не раджу. Тому з самого початку було важливо погодитись про спільну позицію і вже або всім бойкотувати, або влаштувати там Лаврову таке собі пекло і обструкцію, щоб це була така колективна історія. А коли ми один робить те, другий те, а третій, як Блінкен, заїжджає туди на 45 хвилин чи на 50, як мені сказали, і потім сідає на літак і поїде на Близький Схід, то всі кажуть, ну звичайно, але взагалі що це було. Тобто, але став... повечеряти він встигнув. Ну, молодець, поважаємо йому, ну йому ж потрібно підкріпитися, і в нього насправді вже без жодного тролінгу непроста місія на Близькому Сході, так що побажаємо йому там успіху, так що
Я не бачу сенсу взагалі в існуванні ОБСЄ. Але багато з наших друзів каже, ну слухай, Павло, ну от якщо ми зараз його вб'ємо, то як же ми будемо слідкувати за базовими правами людини, дотриманням виборів, там, Кавказ? Я кажу, ну ви ж дослідкувалися вже по Росії, може ще раз дослідкуєтесь? Вони кажуть, ну так, але з іншого боку, ну хоч якесь там віконце, яке давно перетворилося в хвіртку, де і хвіртку вже закрили. Тобто маразматична історія, ОБСЄ потрібно вбити і перезавантажити, якщо воно було потрібно. А зараз, ну що відбувається? Росія блокує призначення, блокує бюджет і намагається там диктувати свої умови. А частина цивілізованого світу ходить за нею по коло і каже, ну давайте не блокувати, давайте жити далі. Пане Павло, це... більше того скажу, Росія заявляє устами заступника Лаврова про те, що вона готова до війни із НАТО і відновити відносини зі світом, на їх точку зору. Вже неможливо, це заява Рябкова, він не виключає конфлікту в майбутньому, в осяжному майбутньому між Європою, між країнами НАТО та Росією. Це знову підняття ставок? Звідки це знову взялося? Ну, оскільки ну, потрібно ж там час від часу нагадувати, що ми начебто круті. І чергова говоряща голова отримає вказівку обов'язково про це сказати. Одночасно буде розвиватися там ядерний шантаж, одночасно ще щось. Тобто ця історія абсолютно не нова. Ну і подивіться, що сказав Путін на так званому, як у них називається, собор він чомусь називається. Тобто їх все тягне в якусь там історію часів Івана Грозного, щось вона заходить, напевно. Він виходить і каже, ну про одну націю там в один народ ми вже чули, але тепер кажеш, що це вже начебто не якісь там СВО, а майже національна визвольна війна. Тобто риторика змінюється, вони і собі вже не можуть це пояснити. А що це взагалі таке і про що? Тому говорящі голови будуть з'являтися. Так, на це хтось буде звертати увагу. Але, як на мене, нічого нового в цьому принципово немає. Я теж допускаю конфлікт фундаментально-колективного заходу з сьогоднішнім російським режимом. Яким він буде, військовим, не військовим, якщо говорити про гібридний конфлікт і гібридну війну, то Захід вже знаходиться в стані війни. Ну погодьтеся, ну те, що відбувається і навколо нас, і не тільки. Що стосується військового конфлікту, чи буде він взагалі, який характер він матиме, ядерний, не ядерний, це така риторика, якої би я уникав. Але в Росії вони регулярно її витягають, як Мюнхгаузен себе заволосив з болота, і починають далі говорити. Тому, що стосується заступника Лаврова, на це б я увагу не звертав. Що стосується ОБСЄ, знову таки, абсолютно маразматична історія, я б цей ОБСЄ розпустив. Хоча деякі наші друзі з цим не згодні. Ну, але тим не менше, вони у нас вже багато чому навчилися, може і цьому навчатися. Пане Павло, але знову ж таки, німці вважають, що конфлікт, військовий конфлікт між НАТО і Росією невідворотній, і, за їхніми оцінками, 5-6 років є зараз у Європи, у НАТО, аби підготуватися до збройного протистояння. Як ви думаєте, вони почнуть знову це, за умов, що з Україною все зупиниться, вони почнуть знову з України, з Балтії чи Молдова, Румунія? Ну, по-перше, німці так не вважають. Це думка одного з дослідницьких німецьких центрів. А по-друге, вони там кажуть дещо інакше. Німці завжди, ви знаєте, вони такі впорядковані, і вони свої думки формулюють теж впорядковано. Вони кажуть, що Росія буде здатна за приблизно 6 років, за їхніми оцінками, відновити військовий потенціал. Так. Відновити, ні, просто відновити, а збільшити його до можливості повномасштабної військової конфронтації з Заходом. І з нами, оскільки ми фактично, там поки що не юридично, але фактично вже стаємо частиною Заходу, і я дуже сподіваюся, це без жодних слоганів кажу, що юридично станемо в якійсь осяжній перспективі. І те, що такі дискусії ведуться, хоча і дослідницькими центрами, це насправді важливо. Це заходить їм в голови, що це історія про, пам'ятаєте, польський вислів «наше безпеченство, ваше безпеченство». От наша безпека, ваша безпека.
Дуже часто те, що ми кажемо, воно на Заході як слоган сприймається. Ну, на кшталт, ну ви такі класні, тобто ми вам надихаємось, допомагаємо, ну, але на нас все одно не нападуть. Була така казочка, пам'ятаєте, коли вовки-вовки, потім вовки зліва, вовки справа, а потім вовки, і всі там кажуть, ну-ну. І на Заході це заходить поступово, дуже поступово, однозначно недостатньо. Захід в своїй політиці рухається від кризи до кризи. Тобто, коли криза, він починає думати, а що ж тут далі таке зробити. Так було в 2014 році, так було в 2022 році. Ну, криз найближчим часом буде достатньо. Я нікого не хочу там налякати чи навпаки змалювати якусь там майже чорну картинку. Ну, так буде, оскільки світ перезавантажується, технологічно перезавантажується, ціннісно перезавантажується, власне, з точки зору міжнародної архітектури безпеки. Тому чорних лебедів буде більше, ніж білих. Так, якщо переходити на таку, на фауну. Так що, я думаю, що і Захід теж буде зростати в розумінні, що йому потрібно визначитися, що таке Захід в 21 столітті. Подивитися в дзеркало на себе перед тим, як буде дивитися на світ через вікно. Ну, поступово починають, але поки що недостатньо. Думки є, але їх... Їх замало для формулювання політики, для того, щоб ця політика почала реалізовуватись. Ну і на цьому фоні деякі країни Євросоюзу говорять про послаблення, про необхідність послаблення санкцій щодо Росії. Я хотів вам одну цитату Павла Клімкіна, вибачте, навести. Віктор Орбан відчув, що час для його гри прийшов. Він також розуміє, що це марафон, а не спринт, що все і одразу отримати не вдасться. Загроза зблокувати початок наших переговорів з ЄС про вступ та виділення 50 мільярдів євро на наступні 4 роки серйозні. Їх не варто недооцінювати. Нам, мається на увазі Україні, так, теж доведеться вести з Орбаном непросту розмову і маємо завжди пам'ятати, що це марафон, і в Орбана є, і, на жаль, ще буде багато можливостей ставити нам палиці в колеса. Про які можливості ви говорите? І чи не може статися так, що Мадяри, Угорщина і може стати отим троянським конем, з якого Росія і почне свій напад на Євросоюз? І це взагалі було б, ну, щось дивовижно страшне. І Орбан, і сьогоднішня Угорщина – це для нас непростий виклик, але Орбан грає в свою гру. Він, звичайно, грає частину і за Путіна, частину і за американців, але американців, умовно, республіканців, які згуртувалися навколо консервативних цінностей, які він теж намагається захищати, ну, вже щиро, не щиро, це вже його питання. Трампістів, але також і китайців. Тому гра Орбана – це не є російська гра. А його відносини з Путіним – це є тільки частина цієї гри. Орбан, він про себе, про Угорщину. Чи стане Угорщина троянським конем в Європейському Союзі? Да вже стало. Не просто ж так у них забирають єсівські гроші. Та й не про і в Європейському Союзі щось забрати – це непроста історія. Орбану давали і останнє китайське, ну, китайське вже в лапках попередження, і... Останнє китайське попередження, і вже що тільки не давали, а потім забрали гроші. А зараз він відчув це, що це його момент. Він не буде забирати все одразу. Він хоче зіграти з цього історію, він хоче вибити сприятливі для себе кандидатури в наступній комісії. Він хоче вибивати гроші пакетами. Зараз йому заблокували там плюс-мінус по різних програмах 37 мільярдів. Ну, погодьтеся, великі гроші, якщо подивитися на масштаб Угорщини. Частину він отримає, частину не отримає, інакше на вухо стане Європейський парламент і не тільки Європейський парламент. А він буде грати це далі, він вже може заблокувати, але не заблокує. І не тільки початок переговорів ЄСівських, він і по НАТО може якісь речі заблокувати. Він кожен розділ по ЄС, а їх там навіть офіційно 35.
може блокувати. Там теж потрібна одностайність, щоб починати переговори і щоб їх завершувати. Уявляєте, скільки у нього можливостей? Він там наріжеться пасіянсом і буде, і готовий у нього вже план, я вже казав, стратегія, як це робити. Тільки Орбан, він вже теж не в вакуумі. І гроші йому потрібні, і не сам він мешкає, і навколо нього є бізнесмени, на яких він спирається. У нього така... така модель керування, пам'ятаєте, був такий Сурков, ну він і зараз десь є, але ховається. Так він, періодично він про себе нагадує, так. Ну а що ж йому робити, а що ж от так от якось сховатися? Він колись багато років тому назвав російський режим керованою демократією. Ну, з демократією там не склалося, з керованістю в їх сенсі склалося. Так от, як на мене, те, що Орбан будує в Угорщині, це теж певний варіант керованої демократії сьогодні. І це не є модель демократії, яка прописана в фундаментальних принципах Європейського Союзу, оскільки там є стала демократія, стала ринкова економіка і стало верховенство права. Це так звані копенгагенські критерії, які є... ну, таким маяком для Європейського Союзу. Тому Орбан буде довго гратися в цю гру, але ця гра серйозна. І те, що я кажу, не потрібно іти на поступки Орбану в тому, що він хоче, і в тому, що де він буде заробляти там для себе бали, очки і так далі. І це стосується Закарпаття, громади. Звичайно, нам потрібно самим очолити цей процес і позбавитись від всіх тих положень, які насправді обмежують і нас, і наших угорців. А це наші угорці. І там оці всі, а скільки відсотків у них має бути, стільки відсотків освіти. Нам же їхати, а не шашечки. Я вважаю, що навчаються, складають іспити, йдуть далі. І це про знання, про розуміння країни, в якій ти там мешкаєш. І подивіться, політика Орбана вже призвела до того, що угорців менше. І в Словаччині, і у нас, і в Румунії. Пам'ятаєте, колись в Словаччині всі там прапорами там собі. А які були угорські партії, які завжди мали золоту акцію? Колись там угорців було майже 12%. Врешті-решт Братислава колись була столицею Угорщини. Ми не будемо це згадувати, оскільки це хтось там політкоректно зараз. У нас з Словаччиною є свої, але тим не менше була. А скільки тепер там угорців? По найкращих підрахунках 7,5-8%, в півтори рази менше. А у нас на Закарпатті, мені казали, що там в 91-му році угорців було мінімум 165-170 тисяч. Ви зараз 100 тисяч ніколи не нарахуєте. А якщо чесно, як мені кажуть мої закарпатські друзі, кажуть, знаєш, Павло, добре, що якщо і 60 нарахуємо. Ну, це ж, звичайно, у кожного своє суб'єктне сприйняття, але те, що там їх набагато менше стан, то точно. І до чого призвела ця вся реальність? Так що я б на місці угорців, ну, я ж не на їх місці, слава Богу, але на їх місці подумав би, до чого веде їх політика. Вони насправді вимивають угорців з країн, які навколо них. І таким чином вони звужують угорський простір і угорський вплив. І себе там якось обмежують, а не, ну, але у кожного своя задача. Нам своє робити і нам турбуватися про своїх угорців, а про їх угорців хай вони турбуються. Ви абсолютно праві, і так само нам доведеться все ж таки вирішувати питання безпеки спільно з Європейським Союзом, спільно з НАТО. Місія ЄС презентує наступного тижня документ про гарантії безпеки для України. Чим це цінно для України і чим це відрізняється від зустрічей двосторонніх і підписанням, обговоренням, підписанням угод про гарантії безпеки на двосторонньому рівні? Ну, по-перше, це не є гарантії безпеки в класичному сенсі. От як п'ята стаття договору про НАТО. Це зобов'язання щодо постачання озброєння, надання сприяння, допомоги фінансової. Тобто це насправді хороша історія, вона має бути. Але це не є гарантії в тому сенсі, як ми їх прагнемо. І це важливо розуміти. А по-друге, ми ж зараз отримаємо більшість так необхідної нам допомоги від наших союзників двосторонньо.
Але тим не менше є ЄСівські механізми, є спеціальні ЄСівські фонди, які задіяні, які, до речі, намагаються блокувати Орбан. Про це всі чули, там 500 мільйонів намагається блокувати, тут намагається. Це не є шалені гроші, якщо дивитися весь масштаб допомоги, але це суттєві гроші, і нам зараз кожен євро важливий насправді. Тому є ЄСівська історія, і врешті-решт для тих, хто дуже правильно є фанатом НАТО в сенсі забезпечення нашої безпеки, як і я, як і ви, можу нагадати, що в договорі про створення ЄС теж є положення про безпеку, вони просто не реалізуються. І знайти, а що буде робити Європа, дуже важливо, і у них є своя дискусія. Вони сидять між собою і дискутують, ну а що, якщо Трамп прийде ще раз? Ну, тобто, можливо, теоретично, можливо. А, і потім Трамп скаже, слухайте, європейці, я тут з Китаєм займусь, а вам-то побачення, я пішов з НАТО. Ви там турбуєтесь, ну там Україна, я її там начебто люблю, але ж це європейська держава, ви європейці, ну і турбуєтесь про Україну. Я там займайтеся своїми європейськими об'єднаними військами. Якщо у вас зовсім буде погано, я вам там ще патріот підкину. А так, це ваша справа. І теоретично, ну звучить цинічно, погодьтеся, але тим не менше може бути. Ну звісно, може бути. І це історія про те, що європейці самі мають розуміти. І ми ж теж європейці. І, тобто це без нас то насправді неможливо. А що таке європейська безпека? А якщо в Штатах, не дай Боже, там щось трапиться? Це наші друзі, і ми будемо їм допомагати, і майбутні союзники, і пам'ятаєте там, знову-таки, наше безпеченство, ваше безпеченство. Це я сьогодні з поляками починав день, тому якраз цитую. І, до речі, хороша розмова, там багато буде зараз таких змін, які важливі для України. Але поговоримо ще. Але тим не менше в Європі має бути своя концепція. І врешті-решт я не фанат такої європейської автономії безпекової, як це завжди Макрон каже, але я великий фанат того, щоб Європа стала геополітичним гравцем. І це означає, що Європа має взяти на себе відповідальність. От там всі кажуть, а от американці нам іноді щось вказують. Так я їм кажу, ну давайте, давайте самі робити, і тоді американцям будемо щось вказувати, або навпаки з ними щось. Ну, в хорошому сенсі, звісно. Але це від нас залежить. Європа має відігравати належну геополітичну роль. Світ зараз стає занадто геополітичним. Як в гарному сенсі, так і не дуже. Тому без Європи ніяк. І тому документ там, я просто знаю основні положення. Як на мене, це пару кроків в правильному напрямку, але зовсім-зовсім недостатня історія. Так що ми про це будемо говорити. Це такий правильно. Це як подача, да, в тенісі. Подали, а далі граємо. Тоді давайте про наступну подачу. 29 число, перше засідання на рівні міністрів закордонних справ Україна-НАТО. Україні дали рекомендації, що треба змінити, аби цей рух пожвавити, і він був правильний, мається на увазі рух в бік НАТО. Але мені, чесно кажучи, в цьому форматі сподобалася дуже така емоційна промова Курта Волкера, так, колишній посол США при НАТО. Він сказав про те, що швидкий вступ України до НАТО переконає російського диктатора Путіна у безцільності війни в Україні. Це його власна точка зору. І зараз він вважає, що те, що НАТО не активно, так, Україну залучає і пропонує вступ до НАТО, це насправді підживлює війну Путіна в Україні. Як ви до цього ставитеся? Та я там, ми колись говорили з Куртом, я кажу, Толя, Курт, кажу, шкода, що ти американець. Він каже, чому? Я кажу, якщо б ти був європеєць, припендував би на посаду генсека НАТО. Це посада закріплена так понятійно за європейцями. І просував би свої ідеї. Але можеш піти в президенти. Ну, якщо зовсім серйозно, ну, зрозуміло, що колись потрібно піднімати ставки і говорити іншою мовою. Просто якщо говорити, як зараз звучить офіційна позиція НАТО, що ми станемо членом НАТО після війни, а що таке після війни? А що має бути розумінням, що війна закінчилась, що ми перемогли разом з Заходом? Ми повертаємося, як куриця і це, до цієї дискусії.
І Путін, врешті-решт, може сказати, а я буду вести таку в'ялу війну низької інтенсивності, нескінченно, щоб, власне, всіх виснажувати, качати свій потенціал, там, щоб загрожувати і шантажувати Захід, і не давати Україні вступати в НАТО. А чого йому? І разом буде зачищати весь російський простір. То ця логіка, вона внутрішньо контроверсійна і не працює. Те, що каже Курт, на сьогодні значна кількість членів НАТО, на жаль, не сприймає. І не сприймає через те, що побоюється, що НАТО опиниться в прямому, вже не гібридному, як ми з вами казали, а саме в прямому зброєвому військовому конфлікті з Росією, як з ядерною державою. І поки що бажання йти на підняття таких ставок в сьогоднішньому НАТО немає. Я не виключаю, що ця логіка найближчим часом може змінитися, але поки що абсолютна більшість, вона хоче і далі так дуже-дуже обережно переслідувати цю тактику і погоджену в рамках НАТО-мантру. Але одночасно існують дискусії всередині. Існують дискусії, які нам подобаються, існують дискусії, які нам, звісно, не подобаються, оскільки обговорюються всі теоретично можливі варіанти. Ну, один з варіантів – це коли давайте контрольовані території України зараз приймемо в НАТО, а інше залишимо на потім. Як до цього ставиться більшість, або хто до цього за це, а хто на це дивиться з підозрою? Це про Україну не говорити. Ще один з відомих варіантів, оскільки його вже озвучували неофіційно. І ніхто вам не скаже, хто там за або хто проти, але такі варіанти на експертному і на політичному рівні в закритих форматах обговорюються. І обговорюється з точки зору, а якщо ми прийдемо до якогось нового балансу, і ми не зможемо зрушити цей баланс миттєво. Тобто ніхто не каже, що хтось буде вимагати політичного, юридичного чи іншого визнання, що Росія має контроль над цими територіями. Звісно, там ні, це аксіома. Але є в історії приклади. Я, звичайно, не фанат там порівнянь, але є та ж сама Західна Німеччина. І врешті-решт для того ж самого там Аденауера це точно не була приємна історія. Але він наголосив, що в цьому є сенс безпеки Західної Німеччини. Там є навіть спеціальна стаття 28 в німецькій конституції, яка прописала, а як це можна зробити і як це не можна зробити. І ми не можемо з вами передбачити війну, оскільки війна є за визначенням непередбачувана. Як сказав один з тих, хто зараз знаходиться на фронті, вона може закінчитись в Москві, може в Севастополі, може в Київках. Тобто це абсолютно зрозуміло. Але, тобто ми не можемо виключати будь-якого варіанту, але те, що ми 100% виключатимемо, це формальне визнання того, що Росія в результаті щось отримала, і не тільки в сенсі території. І коли там починається знову дискусія, а от якщо б можна було погодитись про якісь там нейтральні, квазі-нейтральні, і починаються нескінченні дискусії статуси, то моє розуміння сьогоднішнього російського режиму, і от я цитував вже нову ідею Путіна в лапках про національну начебто визвольну війну, що будь-яка домовленість з сьогоднішнім режимом, вона не має сенсу, оскільки вони нас вважають частиною себе. Вони ж не можуть з собою домовлятися. А з Заходом вони не хочуть домовлятися, оскільки вони вважають, що ведуть якусь проксі-війну з Заходом. І ця історія, вона за визначенням позбавлена сенсу. Вони ніколи не погодяться на те, що ми є, я кажу ніколи, маючи на увазі сьогоднішній режим. Тобто, що буде там після Путіна, це ми ще подивимось. А всього за умов всього
сьогоднішнього режиму, вони нас не будуть сприймати а рівними, б здатними приймати власні рішення і здатними на те, щоб стати частиною Заходу. Якщо в Росії колись цей процес почнеться, тоді і Росія зміниться. А без цього я абсолютно впевнений, що можуть бути паузи в військових діях, можуть бути різні повороти, але тим не менше розуміння, що ми можемо жити разом з цим режимом, який за визначенням хоче нас знищити, оскільки не вважає нас нами, ми до цього розуміння, яке буде прописано в якихось формально стилізованих документах, ми не прийдемо. І це не тільки моє там розуміння як людина, яка займається політикою безпеки багато років. Це моє навіть особисте розуміння того, що там відбувається. І тому відбивати можливості, що наше членство в НАТО буде за якимось специфічними принципами, я вважаю, не варто і не має сенсу. Ну подивіться, ми вже зараз працюємо в рамках Ради України з специфікою. Наша річна національна програма – це вже не є класична річна національна програма. Та й, власне, НАТО, так як він нас підтримує, він так нікого не підтримував. Ну, тобто, все в житті трапляється перший раз. Звучить банально, але, тим не менше, в міжнародних відносинах чи там в геополітиці, не знаю, слово «геополітика» помер Кіссінджер, який був гуру геополітики, як би не ставитись до його багатьох поглядів. Але тим не менше, геополітика навколо нас. І ми маємо розуміти, що є речі, які важливіші, ніж слогани, які навіть близькі нашому серцю. Пане Павло, ну ви згадали про Кіссінджера, він вважав Україну частиною впливу, так, російського або пострадянського впливу. Але як ви зустріли цю статтю в Більді, да, про те, що Шольц і Байден можуть схилити або примусити Україну до переговорів з Росією? І в цьому контексті Мединський тут намалювався, той незрозуміла особа, яка згадала про те, що Україна ще в 22-му році могла зекономити, як він сказав, тисячі життів, домовившись про перемир'я у Стамбулі. Та це фігня. Я насправді не бачу ні в Вашингтоні, ні в Берліні. Це якраз два міста, де у мене там є своє коло і друзів, і людей, яких я багато років знаю. А в Німеччині я працював, а зі Штатами я там взагалі не пам'ятаю, скільки вже працюю. Я не бачу бажання сказати, а тепер там якийсь момент починаємо розмовляти про мир. Оскільки, ну, ми ж тільки з вами говорили, а про який сталий мир ми можемо говорити, коли нас хочуть знищити. Що стосується розмов на теми, які умовно назвемо гуманітарні, вони і так ведуться. А що ми не говоримо там про обмін полоненими, ми що не говоримо, і ми ж говорили про зернову оборудку, яка нам не подобалась, але в якийсь момент це рішення було прийнято. Погано, це хороше рішення. Історики про це напишуть. Але про це ж теж велися переговори. Ну, звичайно, в присутності турок, ООН і так далі. Але тим не менше. Але вести переговори про якийсь кінцевий стан, який змусить нас на поступки. А для чого це американцям? Або, умовно, німцям? Для того, щоб зафіксувати певний проміжний стан, а що це їм дає? От дуже проста логіка. Вони що, від цього щось отримують? Вони так, звичайно, є виклики, пов'язані з допомогою. І німецькою, оскільки там було рішення Конституційного суду не збільшувати заборгованість. Є, ми ж тут, по-моєму, скоро кожен українець буде знати кожного другого члена Конгресу там в Штатах. Уже скоро вивчимо американську політику, як буде голосуватися. Але тим не менше, все це рухається. Пане Павло, я вам скажу, що вони за це що вони від цього отримують. Продовження війни і продовження руйнування Росії – це небезпека з точки зору глобального. А
зупинка війни з точки зору втрати українських частини українських територій, це розуміння для світу, що ось так Росія залишиться і з нею можна далі вести діалог в розумінні світу. Але вони хочуть вести цей діалог. Не всі, але такі люди є. Але вони не хочуть вести діалог з сильною Росією, як і китайці не хочуть. Вони хочуть вести діалог з послабленою Росією. А незважаючи на те, що вони збільшили свій військовий бюджет на наступний рік, там, ну, там майже 10%, 9,5%, там є така відкрита частина бюджету, є прихована, звісно. Але 10%, ну, уявіть собі, так, вони виробляють там додаткові танки, крадуть мікросхеми, там, вставляють їх. Але що це означає для російської економіки? Це означає не просто виснаження, це означає, що вона дивиться, як і весь Кремль, в минуле. Ну, тобто, для чого це все робиться? Вона робиться не для того, щоб Росія стала більш модерновою, більш сучасною країною, більш сучасним суспільством і грала якусь роль в світі. Вона грає роль в рамках ідеології, яку вони самі собі вигадали, щоб тримати стабільність свого режиму. Тобто, це все, да, і Путін каже, от ми там колись починали з Київської Русі, з якої Київської Русі. Тепер вони, правда, і кажуть, що вона не київська, вони тут вже нас цієї історії вирізали, чудики. Потім у них там без Івана Грозного не відходиться, потім у них імперія, потім Радянський Союз і так далі. І вони дивляться в минуле і кажуть, які ми круті були в минулому. Хоча це були не вони, але яка різниця. Тому, якщо це програма на майбутнє, це 100% не програма на майбутнє. І з Росії багато кіпкують в тому сенсі. Ну, звичайно, можна понавиробляти багато зброї. У нас є ще один там Кім Чен Ын, який понавиробляв дуже багато зброї. Майже все у нього є. Ну, але тим не менше, хтось його боїться. І Путіна все більше бояться. От подивіться. І я це відчуваю зі своїх контактів, і це не тільки Захід, а дуже багато там Азія, Латинська Америка, африканці, до речі. От вони починають дивитися на Путіна з точки зору, от боїмося, не боїмося, да, отримуємо зерно, не отримуємо. Колись вони їх бачили там, як рятівників, антиколоніальна історія, СРСР. Але це все поступово руйнується, якось приклумлюється, кудись іде. І вони бачать на сьогодні цю Росію як якийсь кращий поки що, такий більший варіант Кім Чен Ына. Кім Чен Ын і його батько теж були колись кращими, дозволяли якісь мінімальні свободи. Ну все, які там свободи? Все, свободи закінчились. Навіть китайці вже почали турбуватися, що з цього чудика буде. А? Тому... Це все історія, і є частина російських еліт, яка цинічно хоче заробляти гроші на Росії, витрачати їх десь. А тут Путін їм каже, так у нас же тут наступна фаза Російської імперії, а вони хочуть наступну фазу в Парижі, а там, ну що таке, за часів Російської імперії всі їздили в Париж, їздили. Там за часів цієї Росії їздили, а тепер сидиш, і Сочі – це за щастя, або якась там, не знаю, там Туреччина чи що у них, Китай. Тому таке життя їх теж не влаштовує, їх теж влаштовує майбутнє. Вони хочуть заробляти гроші в майбутньому теж. Там є свої лінії, дуже складні, тертя всередині. Тому казати, що а от давайте сядьте на переговори і подивіться, що з цього буде, інакше ми вас примусимо. От насправді я такого настрою ні в Вашингтоні, ні, ну і звичайно, якщо в Відні поговорите, там вам щось таке розкажуть. Тобто є такі, які намагаються качати цю тему. Але я не бачу це як домінуючу. Більше того, воно і Заходу не потрібно. І врешті-решт дозволити комусь виграти. І це ж виграш тоді буде не тільки проти нас, проти Заходу. І як потім говорити там, умовно там, з китайцями, індусами, казати, ну все, ми програли, і що далі. Тобто, ну так, поговорили, потрималися півтора року, а потім злилися і вирішили поговорити з Путіним. Ну, ідіотів там точно немає. В Німеччині є люди, які хочуть говорити з цим режимом, на жаль. Вони не керують поки що ситуацією, вони є в бізнесі, вони є в політиці.
Але вони точно не домінуючі. І таких людей я не бачу в сенсі домінування на сьогодні в Вашингтоні. Ну, можливо, я ж не все знаю, але тим не менше, з того, що я отримую, того, що я відчуваю, я не бачу. Пане Павло, давайте тоді поговоримо про ваш ранок, про Польщу. І почнемо з того, що пан Туск – це людина номер один та найвпливовіша людина в Європі, завершує політику. Це людина поки без посади, але за два тижні як прем'єр, як ми всі очікуємо. Ну і він, очевидно, так само очікує. Ну і політична ситуація так у Польщі складається. Ми знаємо, що зараз на переходах між Україною та Польщею, ми знаємо про тисячі вантажівок, ми знаємо про людські долі, про людські смерті, на жаль. Ми знаємо про те, що економіці України зараз завдається суттєвої шкоди, про стратегічні вантажі так само я промовчу. Але чи дійсно ви вважаєте, що лише новий уряд Польщі здатен кардинально змінити ситуацію? Здатний змінити точно, чи здатний змінити кардинально, ми подивимося. Я думаю, що у Туска набагато кращий шанс домовлятися і з іншими країнами, і безпосередньо з Брюсселем, та й досвіду більше, і, власне, репутація дозволяє. Це не означає, що все таким чотирнацьким чином, знаєте, як в симпатичних казках за два чи там три тижні до Різдва владнається. І нам потрібно буде говорити, і ці питання, це непрості питання на перспективу, на вступні переговори до Європейського Союзу, оскільки нам потрібно буде домовлятися про квоти, перехідні періоди і так далі. І ми точно не отримуємо все, що хочемо, але та ганьба, яка відбувається зараз на кордоні, я абсолютно впевнений, буде подолана. Потрібно сідати, розмовляти з людьми, розмовляти. Там, звичайно, є і непрості люди, і провокатори, і люди, яких підкачують, але значна частина, вона щира, хоче якоїсь нової реальності, а не статус-кво, готова говорити, готова домовлятися і на польській стороні, і на польському боці кордону. Тобто розмовляти однозначно можна. А крутити це як політику, це якось воно не по-людськи, кепсько і дуже-дуже ганебно, якщо ви хочете мою особисту думку. І я знаю, що багато з моїх польських друзів так само вважають. Вони кажуть, ну слухай, коли я їм кажу, ну історія з зерном як починалася? Є там частина нашої історії, де ми там, це зерно, воно залишалося, не йшло транзитом і так далі. І ми знаємо про це, знаємо, там, хто від цього там зискував. Як? Це все, в принципі, відомо. Але тим не менше знаємо, що поляки робили. Казали своїм фермерам не продавати зерно. Дивилися на накопичення запасів. Дивилися, як це все відбувалося. Європейська комісія дивилася. І у мене завжди питання до польських друзів. А де ви були? Так, ми несемо свою частину відповідальності. Але це була перша фаза війни. І нам потрібно було вижити, і нам потрібно було фінансувати постачання техніки, військової техніки, купувати. Це правильно? Правильно, вони кажуть. Ну, тоді ви ж теж включайтеся. Те, що ми там проспали сісти за стіл переговорів вчасно, так. Але я вважаю, що значна частина і навіть домінуюча відповідальності тут на наших друзях. Але потрібно завершити цю розмову, показуючи пальцем, хто більш винуватий, сісти і поговорити. Все одно прийдеться поговорити. Починаються переговори про вступ ЄС. Поговорити, ми все одно не зможемо домовитись тільки з поляками. Потрібно сідати з комісією, з поляками, зі словаками. І без Орбана там не обійдеться. Він там теж пару підніжок там організує. Ну, але нічого. Ми приблизно знаємо, де вони там можуть бути, так що розмова буде непроста, але і потрібно завершити і стабілізувати ситуацію, інакше
Це ситуація слабкості для всіх, для нас, для поляків, для комісії. І це потрібно прибрати. І на цьому граються російські ці всі елементи, на цьому грається російська пропаганда, на цьому граються праві. Все це відомо. Поляки це все давно вивчили, показують нам це з рук. Ну я їм кажу, ну все, показали, ну тепер давайте. Щось робити. Так. Давайте, що це... Так, абсолютно. Пане Павло, дякую вам за розмову, за нашу з вами конструктивну і цікаву розмову. Хотів ще з вами про Аргентину поговорити, але відкладемо це, тим більше, що ця історія, вона довго тривала. Маю можливість і надію поговорити з вами про це наступного разу. Комілея немає, тому я поки що і вітаю, потрібно згадати, як в далекі роки грався. Ну, якщо серйозно, одне речення скажу. Нам потрібно не втрачати час, в Аргентині там теж процеси, і поки він там не прилаштував свій мозок, є там можливості говорити. Він не буде антикитайським, але точно не буде проросійським. Тому поговорити є про що, та і тем у нас насправді достатньо. І Латинська Америка – це для нас класна наступна історія. Так що поговоримо наступного разу. Ради... Дякую, пане Павло, спасибі велике.